Я вітаю вас. Про конфлікт у селі Мартинівка Старокостянтинівського району ми вже розповідали оглядово, в надії, що оприлюднення причини інциденту здійме галас і спричинить резонанс і стане поштовхом для розв'язання конфлікту. Однак цього не сталося. І, як кажуть жителі Мартинівки, за ці два тижні взагалі нічого не змінилося. Тому ми повертаємося до цієї теми, адже затяжне протистояння ніколи добром не закінчується. Отже, що стало причиною чвар, дивіться далі. У селі Мартинівка Старокостянтинівського району виник конфлікт поміж пайовиками та орендарями місцевих земель і майна. А причиною розбрату стала споруда за моєю спиною, яка на той час, коли розпайовували майно, була незавершеним будівництвом. Чи мали нові господарі після розвалу колгоспу законне право приватизовувати незавершене будівництво – питання окреме. Жителі ж Мартинівки стверджують, на останніх зборах було вирішено споруду не розпайовувати. Це підтверджує голова тодішньої ревізійної комісії. Людмила Андріївна, скажіть, будь ласка, чому у всьому селі переконані, що ця споруда не була розпайована? Хтось бачив якісь документи? На той час, коли розпайовували майно в нас, я була головою юридичної комісії. І на зборах на останніх рішили так, що майстерня у нас була незавершене будівництво, остається за людьми. І так само дві вазі в нас остається не розпайованих, садок не розпайований, тепер ще млин у нас не розпайований. А тоді, як вже зайшли регіони купляти майно у нас, вони закупили тільки те, що в нас було розпайовано. А це, що не розпайоване, воно так і залишилось. В якому році це було ревізійна комісія? В 7-му, якщо я не помиляюся, році було. Що агрорегіон законно володіє спорудою, підтверджує цей документ, датований 11 лютого 2009 року, в якому майстерня значиться як цегляна площею понад 845 квадратних метрів. За неї, а також за решту нерухомого майна, підприємство сплачує великі гроші, каже заступник директора з безпеки та земельних питань пан Ігор. Лише за 15-й рік товариство сплатило майже 84 тисячі гривень податків і зборів. Та коли деякі інші приміщення агрорегіонам ще потрібні, ця майстерня тільки заважає. Ми купили комплекс підприємств, як хороший хазяїн. Деньги, звідти, у нас не в кармані, в сейфі лежат. Ми їх заробляємо, правильно? Ви от як хороша хазяйка вдома, вам треба, допустим, сяльну машинку, холодильник домой, щось обновити. Ви як хороша хазяйка, ви знаєте, у вас є така зарплата, ви спочатку будете то, що крайне срочне і на що ви можете фінансово, правильно, потягнути по своїй зарплаті. Точно так же і тут. Вложить в то, где у нас сейчас, грубо говоря, кроме земель, которые мы обрабатываем, вложить деньги, и что мы там будем размещать? Наверное, мы начнем с центрального предприятия, где у нас находится вся техника. То вы всю споруду вырешили демонтировать? Да, демонтировать. Там ничего не работает. Сначала построить у себя на центральном предприятии, а в Мартыновке мы собрались сделать склады, поскольку завозятся те же Миндобрива. Видаються зерно паї. Поэтому там было... Це вже в іншому приміщенні? Да. А це просто... Скажіть, будь ласка, зараз нові технології будівельні. Знову ж, нові будівельні технології. От ці, що дешевле, от ці бетонні блоки, там, де сквозняк, там, де сирость, старе це. Либо зараз по новим технологіям купити от ці сендвіч-панелі, які мінімальна нагрузка на ґрунт, які мінімальні потери тепла. Понимаете? Отже, будівлю вирішили демонтувати. Та коли пригнали техніку розбирати споруду, позбігалися селяни і завадили демонтажу. Як приїхали сюди, ми побачили, давай одне до одного дзвонити, що розбирають майстерню. Коли ми прийшли до майстерні, то тимчасово виконуючи директором Лариса Бачинська, нам предоставила документи, що майстерня вважається їхня. Я підійшла і кажу, покажіть, будь ласка, документи. Вона мені показала документи, там написано майстерня цегляної споруди. А в нас цегляної споруди це був автопарк, який вони забрали. Ми до того ніякого відношення. А ви самі подивіться, це майстерня плиточна. Яка ж це може бути майстерня з кирпича?
О, і вони нам, ми почали... А така майстерня з цегли ще десь є чи ні? Вони вже її розібрали. Оце там на комплексі, вони там її розібрали. Mm-hmm. То їхня, ми нічого не маємо. Вони забрали в нас дві вагу одну розібрали, дві скважини розібрали, хоча то не їхні. Ми мовчимо, раді Бога, хай вже так буде. Ну майстерні ми то не віддамо, що це людське. І, як то кажуть, на людей не можна так, як то грубо кажучи, плювати. Треба за людьми трохи стояти. Вони забрали нас дуже багато землі. Люди їм повірили, бо вони зразу сказали, що ми прийдемо, дамо місця роботи, все як може бути. Люди повірили, і в них багато нашої землі. Тож демонтажу майстерні селяни завадили, а працівники підприємства викликали правоохоронців, аби ті втихомирили бунтівних бойовиків, які перешкоджають роботі товариства. По лінії 102 надійшло повідомлення від представника товариства з обмеженою відповідальністю ТОВ «Агрорегіон» про те, що сільські мешканці перешкоджають діяльності ТОВ «Агрорегіон» безпосередньо в будівлі і розбудові складських приміщень. А трохи згодом на підприємстві вирішили ще й звернутися до поліціянтів із заявою на селян, які не тільки перешкоджають роботі агрорегіону, а й погрожують підпалом. У них психологія залишилася, у деяких нам повинні і вимагательство. От нам мало. Приходить якийсь... Будь ласка, так не визначайтеся. Ну, ви знаєте, вони на встречу пішли, із них, от вони пішли 10 чоловік, із них троє було п'яних. Поки приїхала міліція, от ці троє були взагалі на рогах. Чоловік каже, погрози підпалу не хвора фантазія, а реальність. Про це говорить іще один працівник ТОВ «Агрорегіон». Колись таке було. В майстерні зберігалася солома ТОВ «Агрорегіон» Хмельницький для видачі пайовикам. То було один рік якийсь, навіть фірма не заявляла, підпалили, там згоріла солома в правому майстерні. Це чому так було? Я не можу сказати. Ну, всякі люди є в селі. І ніхто не позивався ні до суду, ні до міліції? Фірма не позивалась. Це просто солома, так ніхто не хотів займатися, а воно... А так і розбирають, да, розбирають майно агрорегіонів, то дуже багато з села людей розбирали. Селяни ж впевнені, їх ошукали і продовжують дурити. Тому краще самі розберуть майстерню, аніж дозволять її демонтувати. Щоправда, є інші варіанти порозумітися, кажуть пайовики. Наприклад, продати майстерню підприємству, за яку, до речі, агрорегіон уже пропонував певну суму – 50 тисяч гривень та ще 5 на тутешню церкву. Та цього мало, одноголосно кажуть люди. Хотіли, щоб не виплатили гроші за майстерню. Скільки грошей вас би влаштувало? То я не буду казати. Це... Да. Громадова, я звідки знаю скільки. Ну, майстерня була не завершена будівництво, вона не розпайовувалась тоді на той час. Людям нічого, ніхто ні рубля не виплатив з того. Вони залишилися, тут була техніка, коли вони прийшли, вони забрали обше майно всього колгоспу. Тут вони були, і так, навіть, вона й до них би попала, вони думали, рахуєшся, вона їхня. Але ця майстерня, вона фактично зараз, якби сказати, нічей не може, але все село на неї якби раніше робило, і всі мало по рублю на цей майстерні попасти. Рубль, я розумію, що це дуже так абстрактно і відносно. Скільки приблизно, громада говорила між собою, скільки? Не говорили, там одні говорили плитами, там посчитати, скільки плита стоїть, скільки плити, скільки продати. А я рахую будівлю, якщо оцінити все, скільки вона коштує. Там і так і продати їм чи хто, комусь іншому, якби ці гроші попали в село. Ковишнополі, таке саме здання, так, стоїть. Дали його вже пару років назад, продали розсільмажові. Ви бачили Вишнополі. 350 тисяч. А це 50? За 50 тисяч таке здання продавати? Звідки така сума? Хто про неї говорив? Приїхала ця, як вона, Лариса Бачинська з Куржівки. Вона робить в Любарі, в регіонах цим якимось там начальником. Вона пригадала таку суму, що 5 тисяч десь на церкву і 50 тисяч це здання. Тоді долар скільки був? А зараз? Зараз все ж по долару і по курсу валюти оціняють, а не так за це. Колишні плити? Ні, та мені не треба. Та колишні плити. Утім, на підприємстві не мають намірів купувати те, що і так уже в їхній власності. І що задокументовано. Документи дійсно є, але в селі переконані – папери чистої води підробка. Сільський голова, який має поважати закон і дотримуватися його букви, вдіяти нічого не може. Це ще воно розпочалося з весни, з березня місяця. Що тоді сталося?
Ну, так само приїхали ТОВ регіону Хмельницький представники, хотіли розібрати, вільніше демонтувати дану будівлю, але селяни заборонили. Так вони мотивують тим, що дана будівля була незавершеним будівництвом, і розпаювання воно, і так само опис до майна воно не входило. Але ви бачили документи, що воно правда не було? Так, так, документи є. Було, є свідоцтво на право власності, до якого входить повністю комплекс, і також там вписано дана майстерня. Але річ в тому, що виконавчий комітет сільської ради Вишнопільської не має змоги подивитися всі документи, ісходящі і входящі, в зв'язку з тим, що було дві структури, незалежно від власності господарювання, було передано майновою комісією до ТОВ «Аріон Хмельницький». В них повинно бути, в майновій комісії повинно бути опис, акти прийому передачі, згідно з якого БТІ виготовляла дані документи, приватну власність. Зараз воно у документах значиться як майстерня. Про незавершене будівництво навіть там мови ніякої немає. Ну так, розумієте, є людський фактор, а є документи, які мені люди представили, закони, закон, в них законні документи, мокра печать, фірмені бланки, тому що сказати їхню підробку я не маю права, бо я не знаю цього. Селяни мають і інші претензії до підприємства. Приміром, дороги. Люди кажуть, це через вантажівки товариства, вони в геть поганому стані. Якщо вони не зроблять нічого для дороги нашої, ми техніку їхню більш не пустимо по нашій дорозі. Ми будемо зашкоджувати техніці. Ви вважаєте, що це їхня техніка розбиває цю дорогу? Звісно, ви бачили, якщо є вибоїна, да, і краєшки камінчики, такі техніка гружона йде, як ви думаєте, вона обломує ті краєшки? Там же невозможно. Я їжджу за рулем, то я цих 5 кілометрів, я не хочу сідати за руль, тому що там проїхати – це ужас. Регіони їздять, а дороги не ремонтують. Машинами великими, тракторами великими. Вони повинні їздять дорогами. Що стан дороги справді кепський, підтверджуємо й ми, не заперечує цього й сільський голова, котрий сподівається, що підприємство все ж допоможе автошлях підлатати. Ну, ви знаєте, дана дорога вона являється власністю облавтодору. Минулому році ми силами брали звідси щебень і пробували засипати ці ями, чим ми змогли, тим ми зробили. Знаєте, вони всі прекрасно по цій дорогі, бо такі дороги – це не одна тільки на Мартинівку. Автодор що каже? До автодору я не звертався, бо є наші райони автодор. Ну, річ в тому, що дана агрофірма ТОВ «Аріон Хмельницький» пообіцяла виділити зараз 50 тисяч коштів на трошки облаштування цих даних доріг. Нерозв'язаних проблем у Мартинівці і ближніх селах досить. І варто було б уже, бодай, починати їх розв'язувати. Але ж для цього треба згоду сторін, якої досі нема. Нам же залишається сподіватися на розважливість керівників та й усіх працівників підприємства і, власне, селян. Адже сокири і вила – це дещо не той спосіб відстоювати свої права. На цьому бувайте.